Доброго ранку, шановні глядачі. Кожного дня в своїй діяльності, в своєму житті ми вступаємо в цивільні правові відносини з державою, з роботодавцями, з нашими працівниками або навіть між собою, між фізичними особами. Приклад, коли один одному ми позичаємо кошти. Це регулюється цивільним законодавством і визначена окрема норма, да, називається договір позики. І є певні вимоги до даних договорів, є певна процедура, яким чином необхідно надавати ці кошти, яким чином необхідно складати документи для того, щоб можна було захистити як позикодавцю, так і ті особи, яка отримала позику, в подальшому від неприємних ситуацій, для того, щоб можна було захистити свої права. На сьогоднішній день є досить обширна судова практика, яка визначає і регулює, яким же чином краще складати дані документи, тому що, в принципі, цього в законі не передбачено, да, чіткої градації, які ці документи мають бути. Тому рекомендації від мене, які, якщо все ж таки ви вирішили позичити кошти, ви маєте скласти договір позики. І на виконання цього договору позики особа, яка отримує кошти, має скласти вам розписку власноруч, написавши при цьому дату, де складається, хто отримує кошти, хто передає кошти, обов'язок повернення позики і дату, коли ці кошти мають бути повернені. Тоді судом будуть прийняті дані документи, і ви зможете захистити свої права. Особа, яка позичає дані кошти, коли повертає частково, наприклад, має бути це все також відфіксовано, тобто має бути написано, що на виконання договору позики отримано від боржника таку-то суму коштів. Туди ви будете впевненими, що ніхто не в порушення ваших прав не заявить вам повну суму, якщо ви частково розрахувалися. В разі, якщо ви повертаєте повну суму боргу, ви маєте оригінал розписки забрати собі або його знищити. Бережіть себе, знайте закони і захищайте себе.